Четверту добу без водопостачання залишаються жителі Торецька. 1 серпня через обстріл бойовиків був пошкоджений водогін Горлівка-Торецьк. Відремонтувати його поки не можуть, чекають на гарантії безпеки з боку проросійських найманців. Як люди живуть без води, бачила Анастасія Славкова. З пустими пляшками та відрами жителі Торецька вишикувалися біля котельні. Тут з 11 до 19 можна набрати технічну воду. Вона подається з цих ємностей. Це графік роздачі води. Її можна набрати в 12 котельнях в різних районах міста. Проте набрати та донести воду може не кожен. Місцева жителька Лідія Кіченко каже, живе на ті запаси, які встигла зробити, поки йшла вода. Ноги у мене болі, хромаю палками. Ну так, набрала отаких 5 баклашок і 4 відьорочка таких маленьких. І все, більше нема у мене води. Воду, каже жінка, до їхнього будинку не підвозять. Баклашками набираємо, ходимо аж далеко, туди, де виноградник ходять, люди набирають воду. А скільки я дотягну? 80. Два бутелька візьму тут я. Виноградниками люди називають приватний сектор. Тут є свердловина. Від будинку, де живуть Марія та Лідія, до цієї колонки близько 3 кілометрів. Місцевий житель Віктор, прізвище просить не називати, каже, тут люди набирають воду цілодобово. Води нету постійно в місті. Вже 7 років ремонтую. По 10 разів за сезон. Чоловік показує людям, як правильно качати воду з колонки, щоб вона не ламалася. Повний ход має бути. Ви задергали так на сушу, що скоро працювати не буде. Воду до соціальних установ зі вчорашнього дня підвозять ДСНСники. Автоцистерни з питною водою зі Слов'янська та Маріуполя. З 3 серпня підрозділами ДСНС було залучено одну автоцистерну для підвезення технічної води до мешканців міста Торецька. Та з 4 серпня вже залучені 2 автоцистерни з питною водою. Об 11-й воду привезли до місцевого територіального центру. Жителі сусідніх будинків, побачивши цистерну з водою, вишикувалися в чергу з пляшками, аби набрати води. В вікно я от живу, бачив, що вода, і підійшов. Обіцяли дати. Чого вам наскільки вистачить? На 2 дні. Коли водопостачання в місті відновлять, за словами Ігоря Збитнєва, поки невідомо. Станом на 4 серпня режим на 8 годину ранку, режим тиші ще не було надано, та характер пошкоджень ще теж невідомий. Графік підвозу та роздачі води щодня публікують на сайті місцевої військово-цивільної адміністрації. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.